Про те, що наука довкола нас і захист спрямований на те, аби діти, підлітки зацікавлювалися цією наукою. Лучани, які завітають сюди, можуть обрати той гурток, куди б вони могли водити своїх дітей. Але так, є і обласні організації, це, наприклад, Центр науково-технічної творчості школярів від облдержадміністрації і Волинська обласна академія наук. Власне, я вже згадувала і педагогічний коледж, медколедж і університет. Я представляю на цій виставці ненітонівську рідину. Ця рідина, це, як так вам сказати, ця рідина, вона, її можна бити і вона тверда, але якщо її повільно брати, то вона як вода буде. От я зараз вам продемонструю, як вона тверда, як вона, ви бачите, рідина вона, а тепер я її можу зібрати. З чого вона? З крохмалю і води. Така задумка, що хочу зробити з неї бронежилет. Ще можна з неї зробити лежачого поліцейського. Це коли, от, наприклад, дозволена швидкість, якщо водій перевищує швидкість, то він стає твердим і б'є його. Я зараз не хочу. Да, окей. Таку хлопцю записати. Я згадала пожежну машину. Презентуємо наше творіння, баги. Працюємо, скажімо, в такому плані. Побудували на основі двигуна і коробки перемикання передач від Запорожця, тобто так звана сороковка. Колеса так само від Запорожця, підвіска від Таврії, ну, рама це була вже зварена власноруч. Будемо пробувати виїжджати на змагання. Скажи, будь ласка, тобі сподобалась ця машина? Так. Да. Ти її вже роздивився? Так. Да. Яку б хотів би мати машину? Ну, таку вот собі. Спортивно. Так. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.